Раскотилось із неба сонце, заглянув місяць, моє віконце, вже засвітилось у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, примісяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка вгаю чувати. Ой, чи та красна в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.